На Чернігівщині співробітники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією, військовою прокуратурою затримали на хабарі одного з заступників командира Чернігівського прикордонного загону. Полковник систематично отримував так звані відкати від підприємців за дозвіл постачати продукти харчування для потреб військовослужбовців, які, зокрема, перебувають у районі проведення антитерористичної операції. Про це повідомляють у прес-групі управління СБУ в області. Співробітники спецслужби затримали прикордонника відразу після отримання чергового хабаря у розмірі 6,5 тисяч гривень від одного з місцевих підприємців. Відкрито кримінальне провадження. Тривають оперативно-слідчі дії для встановлення інших можливих фактів отримання хабарів полковником.